Доброго вечора. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Під час виборів в об'єднаних територіальних громадах були зафіксовані порушення. В Березанському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. 16 дітей з діагнозом кишкова інфекція госпіталізували до Березанської центральної районної лікарні. Хворі знаходяться в інфекційному відділенні. Про це повідомила речниця управління охорони здоров'я Ангеліна Крихеллі. Діти відпочивали у таборі «Салют» у зоні відпочинку Коблеве. Директор «Салюту» звернувся до Березанської ЦРУ щодо огляду дітей з підозрою на кишкові захворювання. І до закладу було направлено лікаря-інфекціоніста. І діти оглянуті медичними працівниками і забезпечено відповідну госпіталізацію 16 дітей у стані середньої важкості до інфекційного відділення Березанської ЦРЛ. За словами головного лікаря Березанської центральної районної лікарні Василя Гайдаржи, джерело зараження – їжа або напої. Попередній діагноз – це гастроентероколіт. Дітки у середньому та легкому стані перебігу хвороби. Остаточні діагнози – після кишкових посівів. Медикаментами директор табору забезпечує. Ну, зараз звичайна робоча обстановка, записуємо історію хвороби, призначаємо ліки в присутності педіатра та інфекціоніста. За словами голови Березанської райдержадміністрації Сергія Танасова, у таборі відбудуться перевірки. Ситуація стабільна. Звідкіля взявся очаг? Зараз вже займається Держпродспоживслужба. Але ми торік мали спільну ситуацію, дуже схожу. І очаг був вживання їжі в несанкціонованих місцях. Вони її купували несертифіковану їжу. Найближчим часом будуть проведені всі заходи по перевірці цього табору. Адміністрація табору ситуацію не прокоментувала. Їхні телефони вимкнені. Вікторія Чернявська, новини ЮА Миколаїв. 30 червня на Миколаївщині відбулись голосування в 12 об'єднаних територіальних громадах. Середня явка на виборах склала 34,97%. Найнижча явка в Новобузькій – 28,34%, це 3894 виборці. І в Снігурівській – 30,54%, це 5636. Про це повідомляється на офіційному сайті Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування. У Баштанському районі не менше виборців проголосували в Лоцкинській ОТГ – 30,51%. Це 656 виборців. Тут були порушення, говорить Наталя Кудінова, голова територіальної виборчої дільниці. Депутата Володимира Феліка випадково не внесли до списку кандидатів. Будуть перевибори згідно постанови рішення територіальної виборчої комісії, і плануємо їх провести 14 числа. Під час виборів на території 12 ОТГ працював 181 працівник поліції, говорить інспектор управління превентивної діяльності Сергій Мазунін. По результатам зареєстровано 3 порушення, 2 факти підкупу, які не підтвердились, та одна реєстрація по Баштанському району село Лоцкіно. Одного з кандидатів до ОТГ не внесли до бюлетня. Всього на 112 виборчих дільницях проголосувало більше 22 тисяч людей. Ніна Булах, Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. На Миколаївщині біля населеного пункту Тузли Березанського району в дорожньо-транспортній пригоді загинули 2 людини. Подія стала сьогодні близько 3 години ночі. Водій автомобіля Нісан не впорався із керуванням, зіткнувся із залізно-бетонною опорою, після чого з'їхав у кювет. Внаслідок зіткнення 41-річний водій та пасажир від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами, що призвело до загибелі людей». Наразі встановлюються всі обставини події та призначено ряд відповідних експертиз. Від сьогодні, 1 липня, в Україні збільшилась вартість оформлення закордонних паспортів.
Вартість документів здорожчує з 557 гривень 32 копійок до 682 гривень за 20 робочих днів або з 810 гривень за 32 копійок до 1034 гривень за 7 днів. За новими розцінками. Робить його вперше. За нетерміновий документ дівчина має заплатити 682 гривні. Каже, на зміну ціни не зважала. Ви знаєте, я не знала, скільки вона була, то для мене ціна була навіть дуже приємна. Є дуже добрі плани на майбутнє і дуже хочеться з'їздити за кордон, мабуть, та побачити світ. Напередодні підвищення вартості оформлення закордонних паспортів збільшилася кількість охочих оформити документ, говорить Ольга Гривач, начальниця управління адміністративних послуг. Дуже велика явка була останні два тижні. Це, якщо раніше ми приймали до 25-30 осіб на день, то останній тиждень у нас було 40-50 осіб за день. За останній тиждень десь було приблизно 220 осіб ми обслуговували в центрі. Це перше збільшення вартості біометричних паспортів за останні три роки. Частина отриманих додатково коштів, близько 200 мільйонів гривень, піде до місцевих бюджетів у 2019 році. Ольга Гривач розповіла, що необхідно, аби оформити закордонний паспорт. Якщо звертається до нас людина вперше, вона пред'являє свій паспорт громадянина України, закордонний паспорт, якщо він був, ідентифікаційний код та сплачує вартість послуги. Якщо людина оформлює для дитини цей паспорт, то вона ще пред'являє свідоцтво про народження. Світлана Кльосова, Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини Я Миколаїв. Сьогодні в Одесі стартував українсько-американське навчання «Сібриз-2019». Навчання триватимуть до 12 липня. Участь в них візьмуть близько 3 тисяч військовослужбовців з 19 країн. За словами керівників від України та Сполучених Штатів Америки Олексія Неїжпапи та Меттіо Лімана, мета цьогорічних навчань – проведення багатонаціональної операції з безпеки у кризовому регіоні. Перший тиждень, який буде починатися з сьогоднішнього дня, буде проведене відповідно планування цієї операції. На наступному тижні буде проведений розіграш операції, які плануються на цьому тижні. Відповідно, сили, які залучають до Сібриза, повинні будуть прийняти відповідне рішення щодо протидії дії противника в режимі фріплей. Основна мета цьогорічних навчань, так само як і минулих навчань, це те, що 19 країн-учасниць беруть участь разом з Україною. Ми підтримуємо Україну. Ми намагаємось забезпечити стабільність у Чорноморському регіоні. Нагадаємо, щорічні українсько-американські навчання «Сібриз» відбуватимуться на території трьох областей України – Миколаївської, Херсонської, Одеської. У 2019 році в навчаннях візьмуть участь 30 кораблів та 30 літаків з різних країн світу. 2,5 мільйони пенсіонерів від сьогодні отримуватимуть підвищені пенсії. Йдеться про тих, хто має великий стаж, але отримував низьку зарплатню. Зараз мінімальна пенсія – 1497 гривень. Кабмін збільшив виплати щонайменше на 67 гривень. Відтак пенсіонери отримуватимуть не менше як 2 тисячі. На цьому наш випуск завершено. Гарного вечора!